З понад 13 тисяч підозрілих випадків, понад 12 підтверджені діагнозом COVID-19, з яких 5% – це діти до 17 років. Понад 5700 пацієнтів одужали, понад 6 тисяч краян наразі вважаються хворими. Така ситуація з епідемією коронавірусу на Закарпатті. Коли подібний перебіг, за останні 4 тижні ми бачимо таку стійку тенденцію до зростання щотижнево кількості вперше виявлених випадків. І на минулому тижні ми зареєстрували рекордні 890 випадків захворювання. Такої цифри, таких рівнів у нас не було жодного разу з початку ведення спостереження за COVID-19 з березня поточного року. В середньому зараз у нас приріст щотижневий випадків становить біля 20-25%. Ужгород та Ужгородщина, Перечинщина та Березнянщина у лідерах. За показниками, якщо така інтенсивність захворюваності триватиме надалі, мають усі шанси потрапити до червоної зони. Найкраща ситуація у Хустському районі, за виключенням міста Хуст. Що стосується показника захворюваності за останні 14 днів, то при показнику 40, тобто це мінімальний базовий показник, який характеризує благополучність, наразі наш показник становить 138. Тобто ми маємо перевищення більше, ніж в 3,5 рази. На рахунок тестування методом ПЛР та ІФА, тут наша область, як вже було відмічено, досить непогані має показники. Тобто наразі у нас за останні 7 днів протестувалося 90,7 на 100 тисяч осіб в Закарпатській області. Найчастіше інфікуються люди від колег по роботі та в громадському транспорті, а також під час святкування заходів, де найбільше скупчення людей, констатують фахівці. Завантаженість ліжок у медзакладах краю, починаючи з минулого тижня, і досі перевищила 50% в деякі дні. Якщо протягом 5 днів тенденція зберігатиметься, вся область автоматично переходить у помаранчеву зону. А при завантаженості протягом 5 днів 75% ліжкового фонду – у червону. Було прийнято рішення сьогодні одноголосно всіма щодо розширення ліжкового фонду, тобто в кожній лікарні, яка на сьогоднішній день уже законтрактована за ковід-пакетом і визначена як лікарня, яка надає медичну допомогу хворим на ковід, ліжковий фонд розширюється і відповідно ми будемо мати біля 1350-1400 ліжкового фонду, який буде виділений для надання медичної допомоги хворим на ковід. Варто додати, пацієнт не має прив'язки до території. Якщо заклад переповнений, його переведуть у лікарню у часовому просторі до 60 хвилин, де є ліжко-місце. Такі рішення обласної комісії ТЕБ та НС, що відбулася 21 жовтня. Окремо зупинилися на виборах 25 жовтня, які вперше пройдуть в умовах карантину. Головами виборчих дільниць на місцях протиепідемічні заходи чітко прописані рекомендації, що має бути забезпечено вхід по одному маршруту, вихід по іншому маршруту виборців, має бути обов'язково дотримана санітарна дистанція не менше 1,5 метрів, має бути забезпечено, щоб в самому приміщенні не було більше 3 виборців, має бути забезпечено обов'язково масочний режим, дезінфекція поверхонь, на яких є ті чи інші матеріали, якими користується виборець. Виборець обов'язково має мати ручку свою. Щодо членів виборчих комісій, рекомендовано працювати в щитках або ж у масках та рукавицях. У відділеннях з хворими на COVID-19 буде організовано голосування для хворих. Є рекомендації, як цю процедуру проводити. Тобто люди з виборчої дільниці, які будуть залучені до цієї роботи, вони мають бути обов'язково одягнуті в засоби індивідуального захисту, захищені повністю. І у керівників закладів охорони здоров'я, в департаменту охорони здоров'я так само, виникла пропозиція, побажання, щоб в цю процедуру включити одного з медичних працівників, який буде вільний в цей день від роботи, але який чітко навчений поведінці, як одягати засоби індивідуального захисту, як себе вести безпосередньо всередині відділення, де перебувають хворі на коронавірус, як потім, відповідно, вийшовши з цієї зони, правильно себе роздягнути і таке інше.
Маски, дистанція, дезінфекція – прості правила, які можуть зберегти здоров'я, вкотре нагадують лікарі. А також відмовитися від масових заходів, уникати скупчення людей і, звісно, при перших проявах хвороби залишатися вдома та звертатися до сімейного лікаря.